В Маріупольському секторі перший етап відведення важкої техніки завершився лише за один день. Але як звідти відводити, скажімо, танки, якщо перемир'я суто умовне? Обстріли з боку бойовиків в районі селища Широкіне тривають, а Маріуполь залишається найспокусливішим об'єктом для нападу після Дебальцевого. Репортаж з передової Тетяни Штан. Дорога від Маріуполя до Новоазовська нині закрита для проїзду. Пускають лише мешканців прилеглих сіл забрати із домівок речі. От місні люди, тобто ходять, реально, я говорю, дворів порядка 20. Є люди живуть, ну, в основному старики, молодежі нету. Село Лебединське ще на початку лютого було так званою сірою зоною. Відтоді, як тут закріпилися українські військові, по ту сторону фронту без перестанку нарощують сили. Вони з легкістю переганяють, як з Росії техніку, так і з окрестних сіл, сіл, то есть, ну, по факту, в течение ночі може зібратися колона до 15 там, єдиниць бронетехніки. Найбільше від ворожої артилерії постраждала місцева школа. Від часу перемир'я бойовики припинили обстрілювати цей населений пункт. Це направлення не є стратегічним, мені кажеться, найперспективне назначення іменно даної позиції – це обезпечити в случае чого відхід наших військ із Широкіна. Тобто дати коридор, дати огневу підтримку. А ось навколишнім селам навіть під час перемир'я не переливки. Обстріли тут не зупиняються ні на мить. Ця позиція української армії називається «Небо». Звідси видно одразу три позиції сепаратистів, звідки відбувається обстріл. Ось там знаходиться Широкіне, ось там Водяне, а он з цієї сторони трошки далі – Комінтернове. Тут із висоти їм добре видно, звідки і куди ведуть атаки бойовики. Ближе до Маріуполя підійти, відбити Широкіне, продвинутися далі в Маріуполь. По полям, я ж говорю, по окраїнам б'ють. Вон дивки чорні. Ось це ж, я говорю, чорні п'ятна, це ж наше направлення. Ось там чорні п'ятна, справа, вон. Тобто це в нас летіло, все в нас, ну просто само село не бомбять. Сьогодні з утра, можна сказати, в принципі, практично спокійно. Друг другу пожелали добре утро в районі Широкіна. На тому поки все спокійно. Село Бердянське поблизу Маріуполя за мирного часу було елітним курортом. Тепер всі будинки залишені, санаторії порожні, а довкола свої позиції розбудовують українські військові. До Широкіного звідси менше кілометра. Здесь, мабуть, один із самих таких тяжких рубежей для української армії. В тому плані, що тут перемир'я не соблюдається повністю. Тобто тут постійно ведуться обстріли зі сторони противника. Бойовики не лише не відвели техніку, а й навпаки накопичують її вздовж лінії фронту – від Гранітного до Новоазовська. Тож тут готуються як до прямої атаки через Широкіне на Маріуполь, так і в обхід – через Гранітне на Волноваху. Бойовики у такий спосіб можуть спробувати взяти Маріуполь у кільце. Зі сторони від Гранітного до Новоазовська йде переміщення бронеоб'єктів. У нас, по інформації, тут знаходиться орієнтувально батальйонна тактична група на той стороні, армійська батальйонна тактична група Російської Федерації, ну і окремі підрозділення наймитів, найомників. Найбільше важкої техніки іде із сторони Російської Федерації. Навіть людей не вистачає на її перевезення. По 10-15 одиниць виїжджають відсюди механіки-водителі, забирають техніку, заводять сюди. Десь за півсотні вже перевалило. Это танки и бойовые бронированные машины. Есть подтверждение перемещения систем залпового огня. Окрім же звичних безпілотників, над цим квадратом днями кружляли навіть російські винищувачі. Було декілька прольотів авіації. Вона була на території, яка не підконтрольна українським збройним силам. У середу під час чергової атаки бойовиків батальйону не лише вдалося відбити наступ, а й знешкодити кілька важливих об'єктів противника. Ось український танк влучно потрапляє у склад із боєприпасами терористів. Вже наступного дня у четвер тут запанувала тиша. І нарешті почалося таке довгоочікування перемир'я. Підбили машину з їхнім боєкомплектом. Вчора підбили наливну машину, ну, бензовоз. Він вчора тут горів, видно було, аж до Маріуполя. Вчора уничтожили ЗУ, установку, яку вона тут спокійно жити не давала. У них було уничтожено склад з боєкомплектами. Я думаю, поки їм не доставлять, от це у них спокійство йде. Ми ж, в свою чергу, першими вогонь не відкриваємо. У самому Широкіному вуличні бої від початку тижня не зупинялися. Заряджай наступний. Село і досі залишається поділеним між українською армією і терористами. Лінія фронту тут постійно змінюється.
Окрім цього, тут весь час працюють снайпери із новітньою російською зброєю. Стрілковка. Українські військові дають гідну відповідь. У п'ятницю бої стихли на кілька годин, і місцеві мешканці, що не виїхали, взялися наводити хоч якийсь лад у зруйнованих помешканнях. Будемо якось виживати. Що робити? Надіюсь, що скоро це все закінчиться. У його будинку немає даху, вікон, стіни у шрапнелі, та й нога мародерів тут вже ступала. Але найголовніше, у будинку немає мами. І де її тепер шукати? Я навіть не знаю, де мать моя. Я уїжджав, тут моя мать була. Ну, сказали, що 200-го не було, десь, можливо, у сусідів. Від його нового будинку і свіжим ремонтом лишилися самі міцні стіни. Праця всього життя пішла на нівець. Живу, нікуди не поїду. Умру тут. Нікуди. От потихоньку. Обустраюсь, мусор увожу. Все одно сюди хтось приїде з моїх. Діти. Внуки. П'ятничний ранок тут розпочався тишею, і йому надійшла нова команда. Необхідно відвести протиповітряні системи на удалення, предусмотрено місцем наявності. Хоча, по суті своїй, це мій протиповітряний резерв, з якого я зараз залишаюся. Із передової забирають останній зразок далекобійної артилерії – 100-мм пушки. Зараз з розрахунком уходиш за мангуш. Відганяєш першу пушку, приїжджаєш, сіпляєш вторую. Цієї ночі комбат також не спав. Розвідники доповідали про нарощення важкої техніки по ту сторону фронту. Сьогодні з ту сторони було переміщення тяжкої техніки по класифікації, скоріше всього, це інженерна техніка для оборудування позицій. І, скоріше всього, підійшли якісь определені підрозділення. На вчора було виявлено там, ну, мінімум 3 танка. Командування обіцяє повернути артилерію на позиції за першої необхідності. А поки що українські військові надійно окопуються на передовій. Із протитанкової зброї у них лишаються лише ручні установки. Ну, зараз задача стоїть підрозділ закопатися, підготуватися до бою. Чим ми займаємося? Тут впевнені, це тиша перед бурею. Але вони готові дати відсіч. Я так розумію, що Маріуполь дуже потрібен комусь. Тому... накапливаются силы. Дебальцево закончилось. Я так понимаю, что следующая точка боевого столкновения будет Мариуполь. Тетяна Штан, «Факти тижня».